Біля урядової будівлі в центрі Рима із самого ранку велелюдно. На подив туристів та тих, хто ще не отримав свіжу ранкову пресу, мітингарі співають пісень. Це противники прем'єр-міністра Матео Ренці. Нині вони святкують його поразку на конституційному референдумі. Глава уряду, як і обіцяв, іде у відставку. У нас була єдина сильна і компактна команда. Я вдячний своїм колегам за цей дивовижний досвід. Та настав час мені йти до президентського палацу та передати главі держави свою заяву про відставку. Матео Ренці пропонував провести централізацію влади та надати уряду більше повноважень. У свою чергу сенат втратив би право вето на законопроекти. Такий крок мав би пришвидшити ухвалення нових законів та. Реформ без конституційної реформи зона євро може опинитися під загрозою. Італія має перетворити державний борг на такий, що сам може окупитися. Май уряд більші повноваження, це було би простіше. Після відставки Ренці посада прем'єр-міністра буде вакантною. Наймовірнішим його наступником називають чинного міністра економіки П'єра Карло Падоана. Втім, експерти не виключають повторних виборів, а це загрожує приходом до влади популістів-євроскептиків із руху п'яти зірок. Як наслідок в Італії запланує та політична криза, інвестори тікатимуть з країни без Матео Ренці Італія порине в політичну нестабільність. А інвестори дуже це не люблять. Першими наслідки відчують італійські банки вже наступного тижня. Одна з найбільших фінустанов в країні потребуватиме 5 мільярдів євро. Та якщо тут вируватиме політична криза, інвестори не поспішатимуть на допомогу. Серед 19 членів єврозони борг італійського центробанку перед ЄЦБ один із найбільших. Рим заборгував європейському регулятору більше ніж 350 мільярдів євро. Тим фінустановам, які хочуть лишитися на плаву, доведеться найближчим часом знайти 20 мільярдів євро міжнародних інвестицій. Найпроблемніший банк Монте де Дісієна. Якщо на його рахунках протягом трьох днів не з'являться 5 мільярдів євро, фінустанова оголосить банкрутство.